Майк Джонсон, хоча і постійно декларує свою прихильність до України, але відмовляється ставити питання голосування за оборонну підтримку України у Конгресі США, в Палаті представників, якою він рулить, що називається. І ця ситуація, цей процес триває, як ми знаємо, вже багато місяців із осені. Адміністрація президента США Джозефа Байдена знову закликала Конгрес США ухвалити законопроект про допомогу Україні, оскільки це питання тісно пов'язане з національною безпекою Америки. Це заява Білого дому, саме речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона якраз наголосила на тому, що йдеться про національну безпеку США. Мені здається, що фактично, якщо не щодня, то через день виходить хтось із Білого дому, чи Карін Жан-П'єр, чи пан Кірбі, чи інші речники, чи від Пентагону хтось, Пет Райдер, і нагадують Майку Джонсону, що це питання національної безпеки США. Він з високої гори класти хотів на цю національну безпеку, інтереси США, і в них там у трампістів свої національні інтереси, своєї політичної групи, які переважають абсолютно все інше, що навколо відбувається. І оці заклики з Білого дому не мають жодного ефекту, але не втомлюються нагадувати Майку Джонсону про те, що це треба зробити. В Білому домі нагадують і от вважають там, що спікер Джонсон просто шукає приводу не ставити в жодному разі це голосування за цей законопроект про підтримку України і шукає для цього все нових і нових причин і приводів. От Карін Жан-П'єр сказала дослівно наступне. Я вважаю, що те, що відбувається, це те, що спікер шукає привід, який не є виправданим, який не потрібен. Ми знаємо, що якщо б він поставив цей законопроект про національну безпеку і оборонну підтримку України, то він би пройшов у Конгресі, бо є достатня кількість голосів. Раніше, нагадаю, у Сенаті США, у Верхній Палаті так само підтримали, знайшли достатню кількість голосів, в тому числі республіканських голосів, для того, аби оборонну підтримку Україні схвалити, але справа за іншою палатою, за палатою представників, якою керує Майк Джонсон, і там усе забуксувало надовго. Зараз за оптимістичними прогнозами десь у середині квітня, після Великодня, за західним календарем, так, і коли в Сполучених Штатах відсвяткують Великдень, повернуться до роботи в квітні конгресмени і поставлять на голосування питання оборонної підтримки України. Ну, в той же час у нас є інша новина про важливу поїздку якраз Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, до однієї з ключових держав світу, до держав, яка в економічному сенсі є величезною світовою потугою і поки що наразі все ж таки продовжує торгувати із Росією. Йде мова про Індію. Дмитро Кулеба заявив, що цього тижня він здійснить свій перший візит до Індії. Про це от якраз наш міністр повідомив, перебуваючи у парку, як бачимо, в Києві, біля статуї Махатми Ганді, одного з лідерів історичних, власне, таких персон, політичних лідерів Індії. Сьогодні в Індії відзначають свято Холі, заявив Дмитро Кулеба, найкрасивіше, найяскравіше весняне свято. Бажаю всім щасливого Холі, і стоячи перед пам'ятником Махатми Ганді тут у Києві, я також радий повідомити, що цього тижня здійсню свій перший візит до Індії, зазначив глава української дипломатії у відеозверненні. Ми бачимо таке спеціальне відео, спеціальну відеовідкритку для Індії підготували наші дипломати, і також наш міністр нагадав, що декілька днів тому відбулися перемовини президента Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, і висловив переконання, що цей візит, якраз нашого вже міністра, зміцнить наші стосунки, посилить взаємовідносини між країнами. Нагадав, що Індія, як і Україна, це демократія, на відміну від Китаю, скажімо так, Росії, скажімо так, і мають бути наші країни добрими партнерами і друзями. Ну, і також скажемо, що Індія нещодавно почала процес відмови від російської нафти, хоча є фактично однією, скажімо так, із ключових країн, яка досі цю нафту купує. Були новини про те, що відмовляється індійський НПЗ від закупівлі російської сировини із танкерів, але цей процес ще досі не завершено, поки що різні з'являються повідомлення, новини на цю тему. То відмовляється Індія, то погоджується. Ну, таке враження, що тривають торги, аби збити ціну
ціну на російську нафту, аби росіян поставити в максимально незручне становище на ринку, ну і купувати на вигідних умовах цю нафту. Побачимо, якими будуть результати спілкування вже безпосередньо нашого міністра та його індійського візаві, отже, під час візиту якраз Дмитра Кулеби до Індії.